президент підписав закон про державний бюджет України на наступний рік минулого тижня. Документ ухвалила Верховна Рада. За словами Петра Порошенка, кошторис країни соціальний реформаторський, захищає українського виробника та працівника. Крім того, значно покращує інвестиційний клімат у державі. Водночас глава держави наголосив, бюджет своєчасно та детально обговорили на засіданні ради нацбезпеки та оборони, зокрема, в частині видатків на сектор безпеки, які складають 5 і 2 відсотка від валового внутрішнього продукту закон про державний бюджет на 2017 рік Верховна Рада ухвалила в ніч на 21 грудня. Ці видатки сконцентровані на фінансуванні збройних сил і спрямовані не тільки на фіксацію грошового забезпечення, медичного забезпечення, речового і продовольчого забезпечення, ну й на фінансування державного оборонзамовлення і. Думаю, що вперше ті нові зразки озброєння, які ми розробили за останні два з половиною роки, перейдуть із процесу випробування до безпосереднього постановки на озброєння, що значно посилює бойові можливості наших збройних сил. Після підписання президентом закону про державний бюджет України на 2017 рік уряд переходить до його виконання. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, кабінет міністрів провів за три з половиною місяці велику роботу. Зокрема, публічне обговорення проєкту кошторису спільно з експертами, комітетами та фракціями Верховної Ради, також на засіданнях Національної ради реформ. Прем'єр підкреслив ухвалені зміни до податкової системи сприяв. Атимуть поліпшенню бізнес-клімату в країні це буде бюджетом розвитку, бюджетом зростання. Ми закладаємо економічне зростання для України і масштабні питання, пов'язані з як ви сказали, інфраструктурних проєктів, будівництво доріг нам вдалось знайти рішення по підвищенню мінімальної заробітної плати, забезпечення ліками українців для того, щоб ми, врешті-решт, виконали те, що маємо виконати, створити умови для того, щоб люди жили довше. Складною продовжує залишатися ситуація на Донбасі, зокрема на Маріупольському напрямку. Як повідомили в прес-центрі штабу антитерористичної операції за минулу добу, по позиціям українських військових у Широкиному російські бойовики вели вогонь з танків, БМП, артилерії та мінометів. Підрозділи Збройних сил України були змушені відкривати вогонь у відповідь. Крім того, на цій ділянці фронту збройні провокації відбулися в Талаківці, Мар'їнці, Павлополі та Водяному на Донецькому напрямку з мінометів незаконні збройні формування били по Луганському з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Обстріляли Авдіївку, Опитне, Зайцеве та Південне. На Луганському напрямку з гранатометів було обстріляно Станицю, Луганську. Загалом відбулося 37 обстрілів. Засуджених українських громадян у виправних колоніях окупованого Сімферополя наступного року відвідає уповноважений справ людини Верховної Ради України Валерія Лутковська. Про це заявила російський омбудсмен Тетяна Москалькова. Зокрема, вона анонсувала можливе переміщення засуджених українців з окупованого Криму та інших суб'єктів Російської Федерації на батьківщину. Водночас Москалькова звернулася до Лутковської з проханням надати допомогу в складанні повного переліку громадян. Російської Федерації, які утримуються в місцях позбавлення волі на території України, нагадаємо, напередодні Лутковський в Криму дозволили зустрітися з заступником голови меджлісу Ахтемом Чайгозом і ще двома ув'язненими. Омбудсмен попросила зустрічі з 42 в'язнями, проте їй надали можливість зустрітися лише з трьома.